Слава вам! Слава Варда для YouTube-каналу «Інтерспорт Україна». Довкруж, бачите, яка краса, відтак сам час говорити про трейл-ранінг. Що воно і до чого? Дивимось далі. Отже, трейл-ранінг – це ніби просто біг, проте рельєфом, котрий створений самою природою. І це єдина відрізна умова. Гори, пагорби, лісові стежки, словом, все те, що природа знову ж таки створила для нас, аби не тільки милуватися нею, а ще й поліпшувати власні фізичні кондиції за допомогою біга, трейл, ранінга. Може, хтось думає, що трейл-ранінг – це царина виключно професійних спортсменів? Геть ні! Цей вид спорту доступний кожному і має ряд суттєвих переваг. А саме, свіже повітря для фізичної активності, крута можливість прокачувати фізичну форму в умовах природнього рельєфу і поєднання бігу та туризму. Подивіться, на вихідні вибратися кудись до узбережжя, наприклад, Дніпровської водички, прокинутися ранком, вийти з палатки і зробити круту пробіжечку трейловою трасою. А? Круто! Ну, а вже у наступному відео ми з вами розберемося, як правильно почати займатися трейл-ранінгом, яке взуття для цього потрібно. І ще бонусом здам вам улюблені маршрути для трейл-ранінгу від нашого оператора Слави. І аби встигнути на потяг наступного випуску, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, він задзвонить саме у потрібному на YouTube-каналі «Інтерспорт Україна». Спорт для людей.